Мы идем в МВФ, Международную финансовую организацию. Она говорит нам, пенсии урежьте, врачей заберите. Соромно. 6 років Рабінович повторює, що МВФ вимагає вбити пенсіонерів і прибрати лікарів, а на додачу вирубати ліси і віддати землю Соросу. Все це – брехня. МВФ дає нам кредити, якщо ми погоджуємося робити реформи і збалансовувати бюджет. Бо кредитор має бути певний, що ми повернемо ці гроші, а не розтринкаємо мільярди. І зменшувати пенсії чи скорочувати лікарів фонд ніколи не вимагав. Вадиме Зіновійовичу, придумайте вже якийсь новий фейк, бо цей вже дуже приївся. Соромно. Ми ж бачимо, наприклад, що не тільки Юлія Володимира, а вже ті люди, які перехворіли. Та? Тобто лікарі дають рекомендації, що вони мають імунітет і вони там не схильні те саме другий раз захворіти. Соромно. Частина людей хворіє на коронавірус тільки один раз, а частина – по 2-3 рази. Вчені точно не знають, від чого залежить імунітет до коронавірусу, і продовжують його досліджувати. Тому лікарі радять дотримуватися усіх правил безпеки – постійно мити руки, користуватись масками і менше шастати. А от вводити в оману українців – соромно. Ми бачимо, наприклад, по МОЗ, коли реформа Супрун довела до того, що була знищена взагалі і первинка, і на вторинці дуже багато питань. Соромно. Тепер на первинці лікаря можна обрати не за місцем прописки, а за якістю його роботи. Проконсультуватися з лікарем можна по телефону або записатись онлайн, аби не стояти годинами у чергах. Лікарі, які мають більше пацієнтів і краще лікують, отримують більшу зарплатню. Результат – більше 30 мільйонів укладених декларацій. Хіба це знищення первинки? Соромно. Європарламент, який не признає легітимність Лукашенка, має 12 монархій, в яких взагалі по наслідству передається власть. Соромно. По-перше, у Євросоюзі 6 монархій, а не 12. І всі вони конституційні. Монарх не має впливу на політику держави. Реальна влада – у парламенту. Котрий громадяни обирають на виборах. А Євгенію Шевченку не завадило б повторити шкільний курс. Соромно. 300 лікарень в цьому році не просто не можуть доотримати фінансування, а вони фактично під кінець року стоять на межі закриття. Соромно. Понад 200, а не 300 лікарень отримають вдвічі менше коштів, ніж минулого року. От тільки це не означає, що вони закриваються. Місцева влада має надавати їм частину грошей, як це було і раніше. На це з бюджету виділили понад 900 мільйонів гривень. Але депутат чомусь закриває очі на майже 1000 лікарень, які отримали більше фінансування. Головним лікарям таких лікарень більше не треба просити грошей у місцевих депутатів на ремонт чи борги по зарплатах. І навіщо так маніпулювати цифрами? Соромно.